Петиція про порятунок совських ставків від екологічної катастрофи має лобіїстів у місцевій владі. Подивимось, чи допоможе цей фактор проштовхнути питання на земельній комісії. Комісія Київради з питань містобудування у вівторок розглядала аж дві гарячі теми – петиції Руслана Гончарова щодо совських ставків, а також Дмитра Тодоренка стосовно Крістерової гірки. Зібралися прихильники і противники петиції щодо совків. Розбірки між ними доходили до конфлікту. Сам автор петиції про порятунок совків силами інвестора-забудовника прийшов підготовлений, приніс воду зі ставків. Взяв дві проби води. Одна з ручя, друга з второго ручя. Однак Руслану Гончарову не дали виступити активісти з протилежного табору. Ми подали прокуратуру дві скарги. Одну скаргу подав, наскільки я знаю, екозагін до Генеральної прокуратури та наша ініціативна група членів скарга про шахрайство під час збору підписів. Але сказати все це на засіданні активістам не дали опоненти. Це петиція шахрайська, бо йдеться в заголовку. Перед голосуванням депутат Ігор Баленко зізнався про свій бізнес-інтерес. Він – кінцевий вигодонабувач ТОВ «Господарник», того самого орендаря-забудовника на совських ставках. Тому що я один із інвесторів, який буде інвестувати в парки. Тому участі в голосуванні він не брав. Але й без нього депутати підтримали бізнес-колеги. А от інша петиція, що так само набрала понад 10 тисяч голосів, про захист Крістерової гірки депутатських бізнес-інтересів не мала. Комісія знайшла якісь юридичні невідповідності та відправила її з очей якомога далі на спеціальну робочу групу, що не збирається регулярно.